Ситуація в зоні проведення АТО залишається стабільно напруженою. Протягом минулої доби, 23 липня, проросійські бандформування здійснили 78 обстрілів позицій наших захисників. З них 35 у період з 18 по 24 годину. О 21:30 по жилим районам селища Новгородське російські терористи завдали ударів з танку з боку окупованої ними Горлівки. З 20:30 по 23:30 з артилерії калібрів 152 та 122 мм обстріляні позиції сил АТО в районах населених пунктів Опитне, Авдіївка, Березове. У 21:00 понад годину бандформування вели обстріл наших позицій зі 120-мм мінометів поблизу населеного пункту Піски. Також бойовики неодноразово вели обстріл сил АТО в районах населених пунктів Новгородське, Розсадки, Авдіївка, Кірове, Станиця Луганська, Санжарівка, Луганське, Лозове, Мар'їнка, Опитне та інші. Станом на 6 ранку сьогодні, 24 липня, обстріли продовжуються. З 2:45 понад годину російсько-терористичні війська гатили з танку по позиціях сил АТО поблизу населеного пункту Піски. З 4:30 понад півгодини обстріл наших позицій зі 120-мм міномету було чути поблизу Красногорівки. Стрілецькою зброєю бандформування турбували наші війська поблизу населених пунктів Мар'їнка, Піски, Кряківка, Луганське, Попасна, Лозове. Українські воїни мужньо та надійно утримують оборонні рубежі.